Коли з'явилась перша школа у Чернихівцях, достеменно невідомо. Наймовірніше, що у 18 столітті. Згодом чернихівчани здобували освіту в домі дяка. Вона була розташована спочатку в хаті дяка, а пізніше вже будували будинок. Шкільний був збудований на два класи для вчителя. А в 69-му році почалося, в 1969-му почалося будівництво нового приміщення школи. В 71-му році воно було здане в експлуатацію. Наталія Гурель, місцева мешканка і вихованка школи, згадує, у 30-х роках минулого століття заклад став чотирикласним. Тут навчалось понад 230 учнів. У 1991-му школа стала дев'ятирічною, а через кілька років заклад реорганізували у загальноосвітню школу перших-третіх ступенів, розповідає її директор Любов Добровольська. Нині у школі працює 27 учителів та здобуває освіту 128 учнів. Порівняно мало з тим періодом, які були, бо були і паралельні класи, а зараз йде тенденція до збільшення наповнюваності класів, вже навіть 16-18 учнів в класі, надіємося, що буде більше. Хибною, вважає Любов Добровольська, є думка, що здобута в селі освіта не зрівняється з навчанням у великому місті. Чернихівецька школа та її випускники цьому яскраве підтвердження. Той, хто хоче навчатися, то, звичайно, хоче і здобуває освіту в сільській школі повноцінно. І випускники наші успішно навчаються в багатьох вузах України. І навіть наші діти за кордоном навчалися. Це і Польща, три випускники школи, і Румунія, і випускниця нашої школи, і в Японії навчалася. Цілий рік вона виграла грант, навчалася там і успішно працює в Києві перекладачем. Так що, хто хоче навчатися, то здобуває повноцінну освіту сюди. Ну і ми пишаємося тим, що наші випускники справді досягають певних результатів. Нині в Чернихівецькій школі активно готуються до нового навчального року. Грошей на ремонт традиційно бракує. Зараз все впирається в фінансування. Недостатньо фінансування, тому що задумів багато, але не всіх їх можна... Не всі їх можна виконати. Хотілося б зробити більше. Шкільні класи ремонтують за благодійну допомогу та внески батьків. Бюджетне фінансування мізерне, каже Любов Добровольська. Залишається сподіватись на розуміння меценатів. Дуже багато батьківської допомоги. Батьки не тільки коштами, але й своєю працею допомагають зробити ремонтні роботи, щоб діти могли навчатися в чистих, гарних класах. Надіємося, нам обіцяли наші фермери поміняти меблі в шкільній їдальні, бо взагалі вже виходять такі з ладу. То думаємо, що на 1 вересня будуть і нові меблі.